Every morning, without any warning, I grab my hat and go out to my love. She makes me dizzy, her name is Lizzie, and whiz bang goes my heart. Що? Битва ерудитів за перемогу. Де? У Палаці студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. І коли? Та вже зараз. Як ви вже здогадалися, команда Гончар ТВ на інтелектуальній грі «Що де коли?». У командній роботі велику роль відіграє саме капітан. Як вважаєш, якими якостями він має володіти? Капітан должен в первую очередь собрать команду, как-то ее смотивировать, чтобы это был единственный костяк, единый костяк. Вот. Также он тоже со своей стороны тоже должен правильно отвечать на вопросы и, ну, держать команду воедино. Это суть команды, это ее стержень. Яке питання було найцікавішим, або, можливо, приходили в голову цікаві ідеї, абсурдні варіанти відповідей під час гри? Очень понравился вопрос по поводу голосового помощника касательно Siri. Такое было, действительно, нужно было задействовать логику. Ну, в принципе, вопросы были довольно интересными, нам понравилось. Що тобі дає гра у «Що, де, коли?». Для чого ти взагалі тут? Чому тобі це цікаво? Ну, во-первых, это настроение, потому что я люблю быть веселым. А сюда пришли мы вместе как с компанией лучших друзей. И поэтому в первую очередь это настроение, это радость, это смех. Мы просто смеемся. Даже, может, неправильно отвечаем, но нам просто весело. Пройшов перший тур гри, які враження залишилися? Ну, впечатлення весьма хороше і приємно було грати з такими командами, як команда Мехмата і Фізтеха. Взагалі, як розцінюєте конкурентів? Гідні вони також перемоги? Ну, всі достойні. Хто-то менше, хто-то більше. Вітаємо вашу команду з перемогою. Які емоції, які враження від гри? Очень замечательная игра, просто буря эмоций у меня и моих ребят. Мы все очень довольны нашей победой. Які були от емоції, коли давали правильну відповідь? Знали, що вона правильна, що відчували у цей момент? Такую прям эйфорию, удовлетворение от того, что ты что-то знаешь, того, что ты пришел сюда не зря и опоздал даже, ну, не очень-то и надолго. А де тепер буде зберігатися така нагорода? В аудиторії, де у нас там мільйон кубків, просто тьма тьмуща. Найрозумніших нарешті визначено. Факультет української іноземної філології та мистецтвознавства отримав кришталеву сову. Тепер вона у надійних руках.
спеціально для Гончар ТВ. Yeah.